Насправді ворог знаходиться ближче, ніж здається, і розпалювання національної ворожнечі здійснюється не лише на сході України, але й на Рівненщині. Знайомтеся, Геннадій Атаманчук, уродженець Казахстану і житель Рівненщини. Свого часу викладав чи не у всіх вищих навчальних закладах Рівного і був засновником та видавцем газети «Скандал». Його доробку більше півсотні наукових праць, а сам Геннадій Атаманчук називає себе філософом. І цей чоловік перетворив свою сторінку у Фейсбуку на трибуну «Руского міра». Кого я підтримую, це моя особиста справа. Попри це, вважає себе патріотом. Але над тим, що йде, все. Так, я гірко плачу, бо країна пропадає. Просто напросто. Розумієте? Я, як патріот України, не можу з цим миритись. Але водночас не гребує ганьбити Україну. І як доказ своєї відданості батьківщині, на його сторінці в переважній більшості проросійські сторінки, такі як Олег Царьов, партія «Російський блок», «Російські горизонти». Напевно, вони й наповнюють цього громадянина такою гарячою хвилею синівської любові. Але над тим, що йде, все. Так, я гірко плачу. Варто прочитати хоча б одну із таких переписок. Видиш, Катя, где і з ким мені приходиться жити? Ты знаешь, Катя, у меня сын живет в Киеве, и точно такой же, как эта толпа. Слава богу, что хоть не ходил на Майдан, а смотрел сбоку. Мой лучший друг, профессор, академик, талантливый ученый, думает точно так же. Правда, кажется, у него начинается прозрение. В последнем разговоре вдруг заявил, что революция ни к чему хорошему не приводит, и необходимо развиваться эволюционным путем. Сын же не реагирует ни на какие аргументы. Просто їх не слышать. Не знаю, може їм в Києві воду щось додає? Хоча ні, по всій Україні основна маса думає так же. Я вже не вступаю з цими людьми в дискусії. Це фанатики. Какая-то дикая деградация сознания у интеллигенции. А может это и не интеллигенция? Джентльмены становятся через три поколения. У нас в основном это первое, максимум второе поколение. Вся эта интеллигенция вышла из крестьян и несет на себе его воспитание. Кучма из крестьян, Ющенко также, и основная масса политиков оттуда же. Ты хорошо знаешь, Катя, львовскую сферу культуры. Это такой гадюшник, которого следует поискать. Впрочем, и в других сферах такие же. І навіть попри це, пан Атаманчук переконує у своєму патріотизмі і пояснює його сторінка лише спосіб зрозуміти ситуацію зсередини. Ну, як ви думаєте, якщо ви йдете по вулиці, ви ж роздивляєтесь, чи червоне, чи світло, чи зелене світло, де камінь лежить, щоб через нього пройшти. Тут ясно, справа для себе, для того, щоб орієнтуватися в цьому світі. Поки Геннадій Атаманчук орієнтується в ситуації, його не цікавить, яке враження справляє інформація його сторінки на відвідувачів. Ви не переживаєте за ті наслідки, які може ця сторінка вкласти на людей, які її відвідують і не бачать? Я не пастух, який пасе овечок. Кожна овечка хай думає сама про себе і виживає. І коли овечки збираються йти під ніж радісно, це їхня особиста справа. Разом з тим, чоловік переконаний, що серед українців багато баранів, місце яких на шампурі. Хіба можна винити баранів, що шашлики дорогі? Чим більше баранів, тим дешевше шашлики будуть. А ті, хто не барани, такими не стали завдяки комуністичній партії, за версією Геннадія Атаманчука. Дякуючи, знаєте кому, що вони не стали баранами? Дякуючи комуністичній партії, вона там. Чітко я, та я не за комуніст, я про китайців кажу. Віримо усім, не довіряємо нікому. Девіз колись публікованої газети «Скандал». Цілком можливо, що Станіславський сказав би «Вірю» акторській майстерності Геннадія Атаманчука. Але крім театру, існують факти. У той час, коли на сході України точиться війна, коли волонтери та прості громадяни з усіх куточків нашої країни намагаються допомогти учасникам АТО, хтось тромляє в спину шпильки з повільно діючою отрутою, яку у випадку Геннадія Атаманчука можна назвати російська пропаганда. Безсоромна і перед самісіньким носом, яка, до речі, розпочалася не вчора і не сьогодні, а як мінімум у 2012 році зі статті «Росія. Відродження з попелу». Можна довго сперечатися, апелюючи, що особисті сторінки у соцмережах – особиста справа кожного. Але не тоді, коли Україні війна, а соцмережі – дієвий інструмент впливу та формування громадської думки. Та ще й тоді, коли її формує
викладач, кандидат філософських наук та відмінник освіти України. Якщо Геннадія Таманчук вважає, що не може відповідати за ті думки, які виникають після прочитання його сторінки у соцмережі, то з таким самим успіхом в Україні не треба було забороняти трансляцію російських каналів. Мовляв, кожен сам за себе. І якщо пана Атаманчука не зупиняє мораль, можливо, зупинить закон, згідно з яким за подібні прокламації йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.